для чого нам потрібне фарбування. Так? Якщо це молода дівчина і в неї немає сивого волосся, то для зміни кольору їй підійде звичайне тонування. Це найбезпечніший варіант зміни кольору. І в будь-який момент молода дівчина, якщо вона вирішить для себе не фарбуватися, вона може відійти від цього. Якщо ж жінка старша і у неї є проблема з сивим волоссям, то, звичайно, потрібне фарбування більш стійкими фарбами, аміачними. Але пам'ятати треба одне – аміачна фарба, вона вже змінює структуру волосся назавжди. Тому, якщо волосся раз вже профарбувалося, його не потрібно повторно фарбувати. Для того, щоб підтримувати колір, достатньо тонуватися. Це буде найбезпечніший варіант фарбування. Якщо це жінка-блондинка, то відповідно це часте фарбування прикореневої частини. Такі жінки повинні розуміти, що здорового волосся – це корінь, який не відростає більше, ніж на 1,5 см. Тоді волосся збереже свою якість і не буде пересушуватись, не буде полос і не прийдеться звертатися до освітлюючих порошків, які є найагресивніші в висвітленні і взагалі фарбуванні.